Вітаю, як завжди, у цій порі новини на відкритому. У студії для вас працюватиму я, Юлія Демченко, та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. Дніпро знову засніжило. Через негоду сьогодні вранці в аеропорті затримували вильоти. Там засипало снігом злітно-посадкову смугу. Пасажири чекали кілька годин, допоки працівники розчистять сніг. Станом на цю годину затримок немає. На вулицях міста зночі на дорогах працювали комунальники. Для цього задіяли 60 одиниць спецтехніки. Станом на 7 ранку, повідомляють в міськраді, на дороги міста висипали 456 тонн комбінованої суміші та 30 тонн солі. Роботи тривають і досі. Дуже хочеться весни, щоб вона швидше прийшла, к нам чекаємо. Як вам сніг 25 березня? Ужасно. Хочеться сонця. Хочеться, щоб на вулиці було тепло. Говорят, у природы нет плохой погоды. Любой радуемся. И снег 25 березня нормально? Ну, бывало и в апреле снег. Совсем недавно еще был 20 или 25 апреля, года 4 назад. Постраждали водій та пасажир, а діти порозбивали носи. На трасі Харків-Перещепина у Дніпропетровській області зіткнулися «Мерседес» та мікроавтобус «Форд». Останній перевозив вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з тренером. ДТП трапилось за 3 кілометри до роздоріжжя Перещепини. Водій іномарки не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з мікроавтобусом. Двоє 11-річних хлопців скаржилися на забої, однак госпіталізація їм не знадобилася. А от водія та пасажира «Мерседеса» відправили у Новомосковську районну лікарню. Україна побила черговий антирекорд за кількістю хворих та померлих від коронавірусу. Їх найбільше за добу з початку пандемії. В Україні виявили понад 16 тисяч нових ковід-заражень. За даними МОЗ, найбільше у столиці – Одеській, Житомирській, Львівській та Хмельницькій областях. Ще 362 українця не змогли побороти вірус. За добу, що минула, це найбільша кількість смертей від ковіду за час карантину. На Дніпропетровщині коронавірус теж набирає обертів. Минулої доби інфікованих 892 мешканця регіону. За даними обласного департаменту охорони здоров'я, найбільше захворілих у Дніпрі – 349. Юридично рівнозначні функції однакові. Замість звичайних касових апаратів бізнес віднедавна може використовувати і електронні. Щоб зареєструвати програмний реєстратор розрахункових операцій, треба подати заяву в особистому кабінеті на сайті податкової служби. Крім того, 1 січня 2021 року в Україні розширили перелік видів діяльності, для кого стало обов'язковим використання традиційних або альтернативних касових апаратів. Зокрема, у списку продавці ювелірних та медичних виробів, ліків, підприємці, які надають платні послуги у сфері охорони здоров'я, продають побутові прилади, які потребують гарантійного ремонту. При купівлі звичайної касової техніки вона потребує коштів, а також потребує заключати договори з сервісними центрами для її обслуговування. Та потрібно витрачати бумагу на роздрукування чеків, фіскальних звітів. Програмний касовий апарат цього всього не потребує. Екосвідома промисловість. За 5 років одному з дніпровських заводів металовиробів вдалося реалізувати одночасно кілька проєктів зі збереження довкілля. Підприємство – одне з найбільших в Україні у своїй галузі. На ньому працюють майже 8 сотень людей. Також завод – один з 10 учасників міської комплексної програми екобезпеки. Зокрема, на підприємстві встановили систему очистки стічних вод, замінили газові печі на електричні, що значно заощаджує витрати блакитного палива та позитивно позначається на довкіллі. Змонтували і унікальний волочильний стан, що зменшує вплив виробництва на воду та повітря. Переход від газових печей віджига мотків проволоки на сучасні безвідходні печі з електричними нагрівательними колпаками. Оборудование позволяет отжигать мотки проволоки одновременно в объеме до 16 тонн. Мы можем побачити, что без будь-яких важелів впливу
керівництво міста вдається все-таки достукатись до керівників, власників крупних підприємств нашого міста. У Кам'янському перевірили діяльність аварійно-рятувальних служб. Таку інспекцію представники комісії з Києва проводять у всій Дніпропетровській області. Дісталися і Кам'янського. У міськраді провели засідання із представниками комунальних служб, після чого перейшли до самої перевірки. За її результатами складуть акт про стан цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки, який передадуть до Кабміну. Приїхали в місто Кам'янське для того, щоб вивчити організацію роботи щодо забезпечення цивільного захисту, покращення пожежної безпеки і техногенної безпеки безпосередньо в місті. Ми виділяємо кожен рік із місцевого бюджету фінансування для підтримання матеріально-технічної бази. Крім того, в цьому році ми вже робимо проект по строительству отдельного подразделения на левом берегу, чтобы там у нас была пожарная часть, потому что левый берег у нас фактически не имеет своего отделения пожарной части. Прийшла весна, однак оцій порі не все розцвітає. Часом нас атакують сухі шкіри, безсоння та пригнічений настрій. Причина – весняний гіповітаміноз. Лікарі кажуть, навесні організм потерпає через незбалансоване харчування та дефіцит сонця. Від цього не застраховані ані дорослі, ані діти. Як зміцнити здоров'я та покращити самопочуття, знає Марія Трибушенко. Ламкість нігтів, випадіння волосся та слабкість – усе це добре знайомо дніпрянці Яні. Щовесни дівчина стикалася з такими проблемами, поки не сіла на збалансовану дієту з високим вмістом овочів та фруктів. Тільки правильні фрукти, правильні овочі, звісно ж, під стать сезону. Якщо це осінь, то це, наприклад, якась тиква. Якщо це зима, то, скоріше всього, це будуть, опять же, якісь корнеплоди, які зберігаються, але не картошка, не крахмальна. Ну і яблуки, знову такі морков, яблуки, зелень. Лікарі кажуть, частіше за все люди плутають авітаміноз з гіповітамінозом. Гіповітаміноз характеризується дефіцитом одного або декількох вітамінів в організмі. Серед основних симптомів – втома, апатія, головний біль, сухі шкіри, ламкість нігтів та знижений імунітет. Якщо якогось вітаміна не поступає взагалі, тобто навіть в малих кількостях, то ми говоримо об авітамінозі. Це вже проявляється тяжелими специфічними заболіваннями. К счастью, в современном мире авитаминозы в развитых странах практически не случаются. Поэтому у нашего населения, да, скорее всего, может быть гиповитаминоз. Найчастіше у міжсезонні організм відчуває дефіцит вітамінів Е, Д, В та С. Проте прожогом бігти до аптеки по вітаміни медики не рекомендують. Радше радять звернути увагу на харчування та збалансувати в раціоні білки, жири та вуглеводи. Крім того, вживати щодня не менше 2 літрів води. А от споживання солодощів, булочок та фастфуду варто обмежити. В раціоні повинні присутствувати кожен день всі групи продуктів. Це білки, тобто м'ясо, риба, це яйця, це кисломолочні продукти, це крупи, злаки, це обов'язково овочі різноманітні і немного фруктів. А от нормалізувати вітамін Д за допомогою харчування не вийде, кажуть лікарі. Його наш організм самостійно утворює на 90%, проте лише під сонячними променями. Тож краще якомога більше часу проводити на свіжому повітрі. Необхідно нормалізувати режим дня. А саме, коли організм виснажений після зими, йому постійно хочеться спати. Але після спання він все одно почувається втомленим. Тому якомога частіше намагайтеся відпочивати, намагайтеся виробити звичку лягати та прокидатися в один і той же самий час. Змушуйтеся прокидатися вранці, більше рухатися, активно проводити свій день та якомога більше перебувати на свіжому повітрі. Тож, аби мати міцний імунітет, гарний настрій та здоровий вигляд, треба правильно харчуватися, займатися спортом та уникати стресів. Марія Трибушенко, Василь Самовар, Сергій Язовських та Олександр Вернигоров. Open News, телеканал «Відкритий». І це остання інформація на цю годину. Нагадаю, що більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте і про сюжети в соціальних мережах, і на нашому YouTube-каналі. А я з вами прощаюся, залишайтеся з «Відкритим» і нехай щастить!